Процедура отримання статусу учасника бойових дій стала простішою. Нещодавно уряд підтримав розроблений Міноборони відповідний проєкт постанови. Як повідомив очільник Міноборони Олексій Резніков, цей оновлений підхід передбачає зменшення кількості необхідних документів для отримання статусу. Тепер для звернення до відповідних комісій із визначення статусу учасника бойових дій достатньо надавати лише одну довідку про безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. За словами Резнікова, ця довідка повинна містити інформацію про документи, які підтверджують участь особи у відповідних заходах, і саме вона стане основною для присвоєння статусу УБД. Цей крок значною мірою допоможе звільнитися від зайвої бюрократії і прискорити процедуру визнання внеску у захист України та присвоєння їм статусу учасника бойових дій. Також, заявляють у Міноборони, у подальшому планують впровадити цифрову систему отримання статусу УБД. Робота над цим триває. Марія Солов'єва та Ігор Мікенін, Харків, новини.